Селям алейкум, хайрлах шамлара, витаю. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в этой студии с нашими гостями будем обсуждать самые актуальные новости, которые появились в информационной повестке дня, которые непосредственно касаются временно оккупированного Крыма. Гость нашей студии – политичный эксперт Валерий Клочок. Витаю вас. Витаю. Давайте нашу беседу начнем со следующего информационного сообщения. Знаете, президент Украины Владимир Зеленский призвал международное сообщество оказывать давление на Москву, чтобы она вернула захваченные у Украины земли и не возвращать ее до того в G7. Об этом он рассказал в интервью канадскому изданию. Давайте послушаем. Джастін Трюдо заявив 1 червня, що у Росії немає шансів повернутися в Велику Сімку до повного відновлення територіальної цілісності України. І ми вдячні за цю підтримку. І я повинен сказати, що не буде ніякого вирішення, якщо світ не чинитиме тиску на Росію в цьому питанні. Вы помните, некоторое время назад президент США Дональд Трамп перенес встречу G7 и снова выразил свое желание вернуть Россию, а точнее пригласить на саммит в качестве гостя. Зачем? Тут конспірологія чисто може бути, тому що дуже важко здогадатися. Я також ставив тобі запитання це кілька разів. Певне, десь на якихось терезах однакових бачить сьогодні Трамп саме Росію. Тобто це свого роду буде визнання і врешті-решт підтримка Росією Сполучених Штатів Америки і Трампа в тому числі може зіграти не останню роль у виборах, які відбудуться восени. Це один із варіантів, знову ж таки говорю, це моє таке припущення, бо інших мотивів поки що я, чесно кажучи, не бачу. Тим паче посил Трампа на те, що Сполучені Штати Америки мають розвивати свої відносини і в тому числі торгові з Російською Федерацією. Можливо, він там бачить дуже великий потенційний ринок, а він дійсно такий є, то це свідчить про те, що саме повернення – це зближення США и России, сближение. Ну, некоторые эксперты говорят наоборот, что как раз-таки во время предвыборной кампании в США должно очень много звучать антипутинских заявлений и республиканцев, демократов. И знаете, почему это, собственно, говорили? Да. Потому что, помните, недавно Палата представителей республиканцев, республиканцы Палаты представителей, они же подготовили вот этот доклад с внесением в отношении России, Ирана и Китая беспрецедентно жестких санкций. Вот мы, когда размышляли на эту тему с нашими экспертами, они говорили, что да, вот это вот доклад, да, санкции, да, ужасные санкции в отношении России, там вплоть до отключения международной системы SWIFT, но все на фоне предвыборной кампании. Ну, чекайте, а як сьогодні санкції суттєво вплинули на позиції Росії в світі? Я завжди ставлю запитання впродовж 5 років. Так, вони є стримуючим фактором в агресії Росії проти України, безумовно. І особливо на фоні анексії Криму. Тому що це, як на мене, було визначальним фактором. От саме анексія. Це було номер 1. Але ж це ніяк не змінило порядок денний, правда? Навпаки, навіть, дивіться, є прогрес в тому, що керівництво Сполучених Штатів Америки лояльніше ставиться до Путіна і до Росії. Дав особі Трампа. Але це ж президент Сполучених Штатів, це президент країни, він позиціонує країну. Тому республіканці можуть написати що завгодно. Я залишаюсь на цій позиції і мене мало хто переконає в дієвості іншій санкцій на сьогоднішній день. Тому що вони не вирішують питання припинення війни і повернення Криму. Санкції цього не вирішують. Ну, вони здержують агресію Росії? Звичайно. Я ж про це говорю. Вони стримують. Але наступний крок. Тому в межах існуючої парадигми відносин Сполучених Штатів Америки і Росії ми можемо продукувати, як саме як і Сполучені Штати, республіканці, демократи, будь-хто, ще купу санкцій. Але це не заважає співпрацювати і далі в окремих галузях Росії і Сполучених Штатів Америки. Ну хіба що вони в енергетичному секторі ніяк не можуть поділити Європу. Так, от не можуть поділити Європу. І це нормально, тут бізнес, нічого особистого. Міждержавний бізнес, нічого особистого. Так? Але Європа працює і далі нормально з Росією. Вона інвестує в Росію, в російську економіку інвестує, будує там заводи. Все нормально, розумієте? Ніяких проблем, особливо великих, немає. Тому мені хочеться бачити від влади, від Зеленського, щойно ви дуже класну цитату провели, да? Не приймайте, ну і що? Ну добре, світ має тиснути, супер. Я лише за. Позиція як офіційна має бути зафіксована. В цій частині однозначно глава держави Україна має зафіксувати цю позицію для світу.
Але наступні кроки мають бути. Ну вот, говоря о санкциях, но нельзя же, наверное, сказать, что те санкции, которые сегодня существуют в отношении России, не только по Крыму, да, не только крымский кейс, донбасский, потому что там же 18, если я не ошибаюсь, пакетов санкций в отношении Российской Федерации. Ну, ви бачите більше свідчень, ніж я в питаннях пакету Да, санкцій, но бо це можна збитися. нельзя же, наверное, сказать, что они все-таки не влияют на экономику Российской Федерации. Это же игра в долгую, нет? Ну, звичайно, впливають. Але, бачите, голодом морять сьогодні не Росію, а Україну. І Росія на цій позиції стоїть. Запасу жирового, вибачте за це слово, у Росії набагато більше, ніж в Україні і в інших країн також. І вони знають, що роблять. Тому я наголошую, що це все класно, це все нормально, це все правильно, так має бути. Але мають бути далі кроки зі сторони України. Однозначно, не заклики, а зі сторони України. А как вы думаете, как Украина, украинские дипломаты, политики должны разговаривать с западными партнерами, вот если говорить в контексте Соединенных Штатов Америки, да, какие аргументы мы должны приводить, чтобы санкции, о которых они говорят, вот эти вот беспрецедентно жесткие санкции, отключение Российской Федерации от международной системы SWIFT, введение там эмбарго на нефть, газ и так далее, и вот как с ними разговаривать, чтобы они приняли вот подобные меры? Одна заява була, ми її з вами вже проговорювали в ефірі, вона прозвучала і зникла. Оце найгірше. Від Резнікова, який сьогодні є віце-прем'єр-міністром з питань реінтеграції окупованих територій, в якій він говорив стосовно Будапештського меморандуму. Тому що саме в цьому форматі є Сполучені Штати Америки. Ми мали Женевський формат, з якого США тихо вийшли, так, от, не помічаючи навіть ситуацію, що відбувається. Тому треба, от, що саме ви говорите, долучати, створювати такі майданчики, де США не можуть не бути присутніми. Тому що вони споглядають збоку за ситуацією в Україні, збоку за війною в Україні, збоку за анексією Криму. Допомога, все решта, це не питання, але для Сполучених Штатів Америки це не тягар. Це елементарна річ, яку вони можуть зробити, там, виділити якихось 100, 200, 300, 500 мільйонів доларів на допомогу у вигляді технічної допомоги і так далі. Але за великим рахунком на цьому їхня місія закінчується. Хоча вони мали зобов'язані інші. Так само, як і Великобританія. Але вони їх не виконують. Ну, Будапештський меморандум для них аргумент? Відповідь поки що відсутня, тому що не було чіткого запитання. Ну, вже 6 років пройшло. А де запитання чітке? От дайте відповідь. Я розумію, це дипломатія. Надто складно. Потрібно спробувати не образити свого потенційного союзника у вирішенні свого питання. Але без якихось моментів жорсткої позиції, яка може бути в рамках дипломатичних норм, не можна дізнатися цю відповідь. І запитання треба поставити чітко учасникам цього процесу, який був давно, на початку 90-х років, і сказати: друзі, не питання, ви одного разу дали якусь таку, дуже обтікаємо, вибачте за цей русизм, відповідь, що, мовляв, ми говоримо, але не гарантуємо. Так, ми за безпеку там якісь мірі відповідальні, але не гарантуємо вашого суверенітету. Це є договір, не зобов'язував нас гарантувати. Дайте письмову відповідь на це. Зберіться в цьому форматі, врешті-решт. Навіть без Росії, як говорить сьогодні Резніков, навіть без Росії, тому що Росія є стороною вже конфлікту з нами. Тим паче, ми це визнали на рівні закону. Все. Обговоріть це питання, заявіть офіційну світову позицію в питанні, де міждержавні стосунки, м'яко кажучи, стосунки, призвели до анексії окремої території. Якщо навіть піднімається питання, як сьогодні говорить Путін, що це територія іспокон віков руська, як він каже, перейдемо, то нехай буде чітке визначення цьому. На рівні держав-учасниць, які гарантували наш суверенітет в межах кордону 91-го року. А как вы могли реагировать еще должны были реагировать в 2014 году Соединенные Штаты? Как страны, которые гарантировали нам Вони не повинні були виходити з Женевського формату. Вони повинні були причетними бути до цього часу, безпосередньо. От вони мали бути в Мінській групі. Аби вони были в Минской группе, риторика была бы трохи инша. Я просто, знаете, о чем думаю? Возможно, некорректно сравнивать эти события, но все-таки, если вспомнить 1991 год, когда Ирак напал на Эль-Кувейт, то собралась западная коалиция во главе Соединенных Штатов Америки, и за считанное количество дней они освободили Эль-Кувейт от оккупации. 41 день, если не ошибаюсь, за 41 день. Це коректно порівняно, дуже вдалий приклад. Буря в пустыне, им было достаточно 41 дня, чтобы освободить эту территорию. Я вам дякую за цей приклад, тому що, все, можна це зробити, можна. Значить, комусь це цікаво,
От я можу ставити під сумнів щирість Сполучених Штатів Америки в тому, що вони бажають швидкого припинення війни в Україні. Коли Трамп робить відповідні заяви по відношенню до Росії. Ну да, контроверсійна заява моя, але разом з тим це є доконаний факт, його важко заперечувати. Наш потенційний союзник, але в чому заключається його союз із нами? Да? В співчутті, я ж виділенні окремої там допомоги. Ну не питання, а далі. Як це допомагає нам відновити? Що ми самі для цього робимо, це вже інша сторона медалі. Це вже внутрішньополітичні питання. Але якщо говорити про зовнішню політику України, то в цій частині вона мала б бути такою. Бо якщо, розумієте, справа в тому, мені так здається, що Сполучені Штати Америки створюють прецедент. Якщо одного разу в історії світу сучасній вони промовчать і займуть таку позицію не світового стражу порядку, як вони себе позиціонують, а віддадуть на відкуп цю, ну, як вони говорять, да, називають неприємну історію для України на вирішення її європейською спільнотою, а цього руху в цьому плані немає, да? То потім уже нащадки що скажуть про це? Як США? Кто вони были? Ну, на самом деле с 2008 года это все началось, когда Российская Федерация напала на Грузию, оккупировала ее части, и тогда, возможно, какая-то вот эта вот инфантильная реакция спровоцировала, возможно, руководство Кремля идти дальше. Тоді і там лідери країн, і я от знаю, Ангела Меркель навіть приїжджала тоді до Грузії, аби безпосередньо фізично бути там і вирішувати питання припинення війни. Да, території не повернулися до цього часу. Там також є проблема. Але і позиція Європи дещо іншою була. І Сполучені Штати Америки зовсім не зовсім коректну позицію зайняли. Да, потім з моменту там урядування, керування Саакашвілі і допомога величезна, і все. По окремі нюанси. Але знову ж таки, як на мене, то також був свого роду прецедент, коли, в принципі, Росія дозволила собі більше, ніж завжди. Да? Тим паче і відношення з іншою країною. Тут навіть важко порівнювати з Чечнею. Поправка в Конституцию Российской Федерации о защите целостности России нужна, чтобы сделать неконституционными любые законопроекты, связанные с возвращением Крыма Украине. Такое заявление сделал сопредседатель рабочей группы по разработке поправок в Конституцию и глава Комитета Совета Федерации по конституционному законодательству Андрей Клишес в интервью РБК. Давайте его послушаем. Це записано для того, щоб ніхто не міг серйозно внести поправку до законодавства, за якою Крим передається Україні. Це робиться для того, щоб жоден орган державної влади, включаючи президента або парламент, або уряд, не могли серйозно вести переговори, наприклад, про повернення Криму Україні. Олександр Москалюк, експерт з конституційного права, з нами зараз на прямому зв'язку. Вітаю вас. Доброго дня. Добрый вечер, да. Вот расскажите нам популярно, вот что означает вот эта поправка в Конституцию Российской Федерации о защите, значит, целостности России. Вот как это все повлияет, собственно, на нашу ситуацию? Как вот эти изменения в Конституцию Российской Федерации, в результате чего никто, ни политики, там, дипломаты не будут иметь права обсуждать вообще тему Крыма, тему возвращения Крыма в состав Украины, и как, собственно, это повлияет на нашу борьбу за нашу территориальную целостность? Или это ничего для нас не значит? Нічого абсолютно не значить. Я перед ефіром дивився спеціально цей проект змін, точніше вже змін, які набули чинності, по суті. Вони що передбачають, що територія Російської Федерації не може бути зменшена шляхом надання частини території, Крим вони вважають своєю територією, іншим там сусіднім державам. Але ж ми прекрасно розуміємо, що будь-які такі речі, які зафіксовані в Конституції, їх так само, як легко, як їх прийняли, так само легко можна і знову змінити. Да? Насправді це все робиться тільки з однією простою метою. Дати змогу Путіну ще раз бути президентом Російської Федерації. Але просто сьогоднішня ситуація всередині Російської Федерації така, що відверто запитати це навіть в російського суспільства не вистачає просто сміливості. І тому знаходяться всякі мотиви, і тому, якщо подивитися текст змін, то він є значно більшим. Да? Але це абсолютно ні на що не впливає, тому що ці всі зміни такі декларативного характеру, просто збільшується об'єм Конституції, але реально регулятивні речі, вони абсолютно залишаються такими самими, як були. Всі ці зміни, вони зводяться до одного. Чи хотіли б ви, щоб Путін далі був би
президентом Російської Федерації, доки йому це буде подобатися. Мгм. Ну вот смотрите, они сейчас хотят сделать неконституционными вот любые законопроекты, связанные с возвращением Крыма Украины, вообще неконституционным обсуждение темы Крыма, темы возвращения Крыма в состав Украины. Тогда какие остаются международные, возможно, механизмы, по которым где-то и каким-то образом нужно будет обсуждать Крым? Как это сделать? Какие это может быть механизмы? І міжнародні механізми це пов'язані з Міжнародним судом Організації Об'єднаних Націй, але для цього треба, щоб юрисдикцію цього Міжнародного суду Організації Об'єднаних Націй визнавали ті сторони, які мають спір відносно певної території. Але навіть в таких випадках, там, де визнається юрисдикція, історія з Західною Сахарою, вона це якраз доводить, і доволі яскраво доводить, що спір цей може бути і 20, і 25 років, і при цьому так і не бути вирішеним. Тобто це перше, навіть якщо є рішення, то потім виконання цього рішення, воно все рівно здійснюється фактично на добровільних засадах, і забезпечити примус в сьогоднішніх умовах є неможливим. Я хочу нагадати, що свого часу в Україні був спір стосовно острова Зміїних і вод, якраз які знаходяться в межах цієї морської зони з Румунією. Тоді було рішення проти України, але Україна просто вона добровільно взяла на себе зобов'язання, що яке б не було рішення, вона його буде виконувати, і вона його виконала. В цій ситуації історія трохи інакша, але те, що там не дозволяється сьогодні обговорювати, розумієте, сьогодні не дозволяють обговорювати. Завтра зміниться суспільний настрій, і все може дуже різко і швидко помінятися. Ми ж бачимо, мінливість нинішнього сучасного світу, вона дуже швидка, тому що наш час надзвичайно швидкий. Тобто ці всі інформаційні технології, вони пришвидшують всі процеси. Для чого раніше треба було інколи там століття, то зараз значно все швидше. Тобто уявити собі в сучасних умовах там 30-літню війну, як було в Європі в 1618-1648, просто неможливо, хоча б на тих підстав, що світ він зовсім є іншим. Але Росія, сьогоднішня Росія, вона живе в парадигмі і вирішує проблеми 19 століття. Тобто як перейти від монархії до республиканской формы правления. Потому что по факту в России на сегодняшний день є монархия. Ну вот смотрите, среди поправок в Конституцию есть положение о ее безусловном приоритете в национальном правопорядке, в том смысле, что, цитата, требования международного законодательства, международных договоров, а также решения международных органов могут действовать на территории России только в той части, в которой они не влекут ограничения прав и свобод гражданина, не противоречат нашей Конституции, говорится. То есть получается, что они и до этого, собственно, не с нигилизмом относились к международному праву и не выполняли никакие решения международных судов. Так теперь они и на законодательном уровне свой закон, свою Конституцию делают приоритетнее. Навіть Прервала связь, к сожалению. Олександр Москалюк, експерт з конституційного права, був з нами на прямому зв'язку. Ми попробуем еще раз с ним связаться. Валерий, а что вы думаете по поводу этих поправок в Конституцию? Та тут двоякого трактування немає, тут чітко все зрозуміло. Ніхто нічого повертати не збирається в Росії. І я трохи там викажу свою думку. В певній мірі не погоджусь із колегою. Змінити Конституцію для того, щоб повернути потім територію, буде непросто. Тому що це все-таки Конституція, і ми не знаємо, які будуть політичні розклади в Росії. Потім, пізніше, коли таке бажання, можливо, виникне в якоїсь певної групи. Стосовно обговорення, як каже сам представник робочої групи, то, мовляв, не заборонять обговорювати блогерам, журналістам цю тему питання Криму, можливо, повернення чи не повернення. Але все, що стосується далі підготовки документів, то це тут дійсно все буде заблоковано. Тому в цій частині позиція Путіна, вона однозначно зрозуміла. Чому говорю позиція Путіна? Тому що це позиція Путіна. От він і озвучує, це державна, офіційна позиція Росії. Но он и так, в
принципе, о Крыме всегда отказывался Звучайно, говорить. звучайно. Это очевидно, мы об этом всегда говорим. И он об этом открыто говорит, и Песков, и так далее. И, в принципе, они же к международному праву вообще плюют на международное да, право, да. да, и они не 2015 выполняют решения никаких международных Да, судов. Зачем? 2015 рік рішення ЄСПЛ, і вони сказали до побачення, ми нічого виконувати не збираємося. Ви там хоче собі ухвалюєте. Ми визнаємо суд, але рішення виконувати не будемо. Ну, своя логіка. Вона на перший погляд нам може здаватися незрозумілою. Ну, як це так? Да? Міжнародний суд, а Росія не визнає. Ну, визнає вона. На Північна Корея, ми вже не дивуємося. Мені в цій частині повна аналогія. Свої правила, своя гра. От з нашими моряками та сама історія була. Ми вважаємо їх порушниками кордону. Тому що це їх ми не вважаємо. Та плевать, они хотели на все. Ну, на превеликий жаль, це такий є факт. Ну, они же еще этими поправками, получается, свой закон, свою конституцию ставят выше международного права Так. и делают ее приоритетнее. Так вона і раніше була. Так, а как должно реагировать международное сообщество на это? А як ви хочете, щоб вони відреагували? У мене риторичне запитання. Засудять. Кажуть, що це погано, що це ненормально. Ну, говоріть. Ну, ситуація парадоксальна. Росія не сповідує міжнародне право. Вона встановлює своє право. От згадуючи, ми з вами до початку ефіру фільм, да, от про Путіна вийшов. Мгм. І він там говорив, що ми ж стали повноцінними гравцями міжнародної арени. І не ми будемо запитувати право десь у когось бути дотичним до якоїсь, наприклад, організації. Ми будемо вирішувати, вступати туди чи ні. Розумієте? Тобто Путін сьогодні формує в своїй голові і разом з тим йому до певної міри дається в світі порядок денний. Це так і є. Тому він встановлює нове правило. Це я не говорю, це ненормально, звичайно, що він порушує будь-які міжнародні норми. Це призведе до чергових конфліктів, безумовно. Тому саме в цій частині треба говорити не Путін хороший, поганий, да? А що це дасть? Ну, що це спровокує? А це спровокує нові конфлікти. Світ має бути до цього готовий. І не просто там засуджувати, а думати, що робити. Наприклад, я з Олександром погоджуюся, що можна ухвалити будь-яке рішення на користь однієї чи іншої держави. Інше питання – забезпечення виконання цього рішення. От гіпотетично уявимо собі ситуацію. Ми домоглися в Радбезі ООН право вето Росії з голосування з питань, які стосуються України, зобов'язали, щоб вона повернула Крим Україні під юрисдикцію. Просто зобов'язали. Як забезпечити виконання цього рішення, якщо Росія не погоджується? Два шляхи може бути. Добровільний або воєнним шляхом. Воєнним шляхом ніхто не піде на це. І світ на це не піде. Тобто є така колізія існуюча. Неможливо виконати. Тобто рішення є, а виконати неможливо. Можливо, з часом і зміною влади, коли прийде до влади в Росії там при пам'яті якась людина, яка буде розуміти, що не виконуючи міжнародні рішення судів, рішення міжнародних судів, перепрошую, не сповідуючи нормальну міжнародну практику відносин країн в межах гуманного відношення, вони лише провокують військові конфлікти в світі, якщо так люди розуміти, то буде повернута територія. І знову це велике дуже питання. Чи буде там такі при владі, чи ні? Почему бы полностью не изолировать тогда это государство, которое нарушает? Яким чином? Бетонним забором обнести його? Хотя бы ввести радикальные санкции. Ну, це мають бути санкції на рівні повної відмови будь-якої співпраці. А ми з вами буквально щойно говорили про те, скільки мільярдів євро інвестує Європа, десятками, сотнями мільярдів євро Європа інвестує в Росію. Ну, Європа дивиться на це крізь пальці, на жаль. Ну, когда-то же это все должно закончиться. Закінчується, звичайно, але не сьогодні. Ми мусимо це констатувати. Тому мені хочеться, щоб ми дискусії вели зараз про стан речей, вимальовували, не просто закликаємо, ну добре, заява президента прозвучала, а ми повинні сказати, що ми будемо робити далі. От, реально. Бо ми там рік собі намалювали знову, щоб зрозуміти, що Мінські угоди виконати неможливо. Я вже не знаю, що треба робити, щоб пояснити всім, Мінські угоди виконати в тій частині без втрати території неможливо. Вот неможливо. Так, к Минску мы перейдем, но время-то идет, уже прошло Да. 6 лет. И вот дети, которые родились на территории временно оккупированного Крыма, им уже 6 лет, они уже пойдут в школу, и они уже не знают, Ну, что такое Украина. Мы дети, теряем поколение просто. Підлітки, які були дітьми 6 років тому, от сьогодні один із них затриманий на перетині кордону з повним пакетом документів, і з військовим квитком, і з контрактом на службу, і з посвідченням члена військового формування Російської Федерації. Є ця інформація в ЗМІ вже, повністю соцмережі прописали.
Ну, людина абсолютно по-іншому ставиться до України. За 6 років його виховали не так, як є. Він там служить і все. Що він тут робив? Приїхав вступати до якогось нашого вищого навчального закладу на підконтрольній території українського. Він же ж він визнає там, да? От почав там служити. Тому дійсно це величезна проблема. Там абсолютно інша. Там же милитаризация идет не только во времена 100%. Крыма, да? Але і Вот тут, туда же але і тут, и да, в школах, да. вы же Це, знаете, там звичайно, учат детей просто пользоваться калашником. 100% це величезна проблема. І час працює не на нас. Тому я говорю, для чого рік, щоб зрозуміти, що це не працює? Для чого рік? Дають чіткий сигнал. Україна, або ти визнаєш територію ось окуповану, і там є окремий статус, громадянська війна, або нічого не припиняється. Путін чітко говорить, я не спішу нікуди. Час працює на нього в плюс. Бо коли закидають, та от в Росії все погано, вони з голоду сьогодні помруть. Друзі, не помруть. Ситуація економічна набагато гірша зараз у нас. І вона з кожним днем стає все гірше, гірше, гірше. Тому що, крім того, перепрошую, що в нас зовні дуже непроста ситуація, реально. Війна, анексія Криму. Та ми ще всередині економіку далі губимо. Самі себе всередині руйнуємо. 1 июля, вы знаете, на территории временно оккупированного Крыма пройдет незаконное голосование за внесение изменений в Конституцию Российской Федерации, в результате чего Путин сможет баллотироваться снова в президенты как минимум до 2036 года, если не ошибаюсь. Как Украина должна реагировать на этот незаконный референдум в Крыму? Опять заявление декларативне? Звичайно. Ми ж в силовий спосіб не зможемо припинити, унеможливити голосування. Росія навіть обрала депутатів Державної Думи, які сьогодні в ПАРЄ представлені. Тобто, справа в тому, що час дійсно він формує полулегітимні, напівлегітимні органи влади Криму під російською юрисдикцією, які вже представляють Росію в світі. Оце є дуже поганий прецедент. І поступово створюються якісь правові міжнародні відносини з представниками Криму, з іншими інститутами світовими, які покликані були б регулювати питання, і ті за замовчуванням визнають їх. Конечно, лаборантів теж привлекають. Тому ситуація дійсно складна. І якщо в такій парадигмі ми будемо рухатися далі, світ рухається далі в такій парадигмі, ми будемо мати багато конфліктів ще. Це от поки що, да, ми там зафіксували ситуації відносно спокійно в світі. Відносно, говорю. Україною змирилися в світі, що така історія. З Грузією, Сирія, Іран. Так, тому от це все доволі небезпечно. І якщо сьогодні немає розуміння, а в мене стільки переконання в тому, що нема розуміння у лідерів світу, необхідності перезавантаження якоїсь інституції, я не говорю зараз ООН, іншої, можливо ООН, можливо іншої, яка була б відповідальною за врегулювання саме військових конфліктів у світі, то ми закінчимо не дуже добре. Бо сьогодні фактично інституція, яка могла б врегулювати це, немає. Вона відсутня. Просто відсутня. ООН, він не працюючий. Ну, какой-то же выход должен быть. Что, например, сейчас должна делать Украина? Україна має взагалі унікальне право світове ініціювати скликання такого зібрання величезного. Певна заява прозвучала, ми з вами згадали її. Резнікова, да. Але вона за змістом була інша. Вона стосувалася питання України. А тут ми можемо піднімати. І є й інші постраждалі країни, які от ви назвали слушно, з якими можна було б ініціювати це питання. Можна було б. Да, звичайно, це непросто. Це шлях складний, але його треба було б пройти, можливо, рік, 2, 3, 5. Бо якщо хтось собі питає ілюзії, що ми там в найближчі 2-3 роки повернемо ОРДЛО, не повернемо. Так само, як і Крим. На превеликий жаль. Давайте подключим к нашей беседе сейчас российского публициста Андрея Пиантковского из США, который с нами сейчас на прямой связи. Здравствуйте. Алло, Андрей Андреевич. Алло. Да, здравствуйте. Слышите нас? Да, я вас слышу. Отлично. Ну вот мы сейчас обсуждаем в нашей студии поправки в Конституцию Российской Федерации. Вот это вот голосование, которое анонсировал Путин на 25 июня. 1 июля оно пройдет на территории временно оккупированного Крыма, незаконное голосование за внесение изменений в Конституцию Российской Федерации, в результате чего будут обнулены сроки Путина, и он сможет снова избираться в президенты Российской Федерации как минимум до 2036 года. Вот, для начала, что вы думаете относительно вот этих поправок в Конституцию, зачем ему это нужно? Там одна поправка основная, провозглашение Путина пожизненным императором. По
новой редакции Конституции он может оставаться президентом до 1936 года, то есть еще 16 лет. Ну, а там придумают еще что-нибудь. Все остальное — это такой гарнир вот к этому блюду путинскому. Но они носят примерно такой характер, другие поправки. Уровень медицинского обеспечения должен быть одинаковый для всех российских граждан. То есть сельская больница должна быть оборудована так же, как, например, клиника по управлению делами президента. Ну, вот такая ценность всех этих поправок. Кстати, вы сказали, мы сейчас обсуждаем. Мы обсуждаем сейчас вместе с самим Владимиром Владимировичем Путиным. Он как раз в эти минуты который раз обращается к нации, объясняя, как необходимо оставить его правителем еще на 16 лет. Скажите, а вот как вы думаете, зачем вот это обнуление Владимира Путину, если в принципе он мог поставить вместо себя какую-то марионетку и продолжать успешно быть царем своей страны, как это он сделал когда-то с Медведевым? Зачем вот это он делает? Ну вот вы правы, у него был такой опыт в 2008-2012 году. Но я бы не сказал, что он был очень успешным. В общем, у Медведева соблазны проявить самостоятельность были. Вы помните, в какой драматической обстановке Мгм. в 2012 году на съезде партии «Единая Россия» принималось решение о выдвижении не Медведева, а Путина. Э, Путин его запер в своей резиденции на всю ночь и оттуда его повез на съезд. То есть все это не так просто. Если такому ничтожному человеку, как Медведев, он не мог доверять до конца, то что говорить о каких-нибудь там других ястребах? Нет, он понимает, что расставаясь с властью, он очень быстро расстанется и со свободой, а может быть и с жизнью. Мгм. Ну вот, не кажется ли вам, что вот это вот изменение основного закона страны стало бы вызовом перед каждым гражданином Российской Федерации, потому что теперь полномочия Путина еще больше расширяются. Он получает право, собственно, освобождать от должности судей Конституционного суда. Понятно, что там как бы и Конституционного суда не было, но все же люди и в условиях пандемии, когда это происходит, да, когда коронавирус, когда идет вспышка, и происходит это все под лозунгом «Мы победили коронавирус», все-таки люди же как-то должны на это реагировать. Будет ли в случае чего какое-то противостояние, как вы думаете? Ну, это громадный вызов людям, и вызов, как вы правильно подчеркиваете, прежде всего их достоинству. Вот я посмотрел сейчас список стран, в которых прошло обнуление, и президенты становились таким образом пожизненным императором. Это Руанда, там, Буркина-Фасо, Узбекистан и Венесуэла. Очень непритязательный список. Я думаю, что так просто это ему не пройдет. Ну, голосование не имеет никакого. Да вы смотрите, как организовано голосование. Мы же начали с того, что оно растянуто на 5 дней, может проходить по телефону, на месте работы, в каких-то во дворах. То есть элементарные нормы наблюдения за этим голосованием, они полностью порушены. То есть не верит власть вот такую всенародную любовь. Я уверен, что если бы было бы нормальное голосование, то больше половины населения высказалось. Мы все-таки у людей какой-никакой, но скорее европейский менталитет, чем азиатский. Ну, например, в Украине невозможно же было представить, что какой-нибудь президент вдруг объявил себя пожизненным императором. Мгм. Ну а когда будет какая-то реакция от российского гражданского общества? Может ли быть такое, как у нас было в 14-м, в 13-м, да? Когда начнут строить палатки? Ну, во-первых, все опросы общественного мнения на это указывают. В том числе имеется сведения об опросах закрытых, проводимых администрацией президента и ФСБ для своих собственных нужд. И эти опросы говорят о том, что популярность
Путин это 17%. Это значит 0 в России, потому что 17% всегда будут голосовать за любую власть, которую им предложат. Есть такие послушные граждане. Э, я не думаю, что будут массовые выступления, потому что власть их также просчитывает, как и мы с вами, и готовит очень серьезный репрессивный аппарат. Такие режимы уходят несколько другим способом, путем дворцовых переворотов, когда ближайшее окружение диктатора понимает, что его безумие уже зашкаливает и угрожает их собственному благосостоянию и собственной жизни. А Как сейчас есть ликвидировать? какие-то тому предпосылки? Я думаю, что да. Тем более, посмотрите на последний, вот, наверное, вся Украина видела вот это выступление Путина, где он кричал совершенно бешеный, что соседние республики, но имелось в виду прежде всего Украина и Казахстан, отняли у России какие-то огромные территории. А у нас То есть есть он... вот это, у нас есть вот этот вот синхрон Путина. Давайте вместе его сейчас А послушаем, давайте чтобы для наших посмотрим. зрителей... Он очень показан. Да, да, Это чтобы наши намного зрители важнее знали, всех да, о чем идет речь. наших с вами рассуждений. Давайте послушаем вместе. Другие вещи, связанные с нашим суверенитетом. При создании Советского Союза в договоре было прописано право выхода. А поскольку не была прописана процедура, то возникает вопрос. Если та или иная республика вошла в состав Советского Союза, но получила в свой багаж огромное количество российских земель, традиционных российских исторических территорий, а потом только решила выйти из состава этого союза. Ну, хотя бы тогда выходила с чем пришла. И не тащила бы с собой подарки от русского народа. Это что это вообще? Вообще вот, если анализировать вот его эти слова, можно ли его считать здоровым человеком в принципе? Это психически больной человек. Вы знаете, даже Гитлер, он не выступал с такими наглыми претензиями. Даже вот, ну просто потому что это политически совершенно контрпродуктивно. Скажем, за неделю до Второй мировой войны, когда он выдвигал свои претензии к Польше, там говорилось о коридоре там в Данциг, чтобы обеспечить немецкоязычных граждан. Мгм. Ни один диктатор не выдвигал огромные территориальные претензии ко всем соседним государствам. Вы представляете, как это будет прочитано не только в Украине, как это будет прочитано в Казахстане. То есть очевидно, что в первую очередь он имел в виду Казахстан и Украину. Я отвечаю, между прочим, на ваш вопрос, а доколе это безумие будет продолжаться. Вот его поведение, тональность, в которой он изрыгал эти проклятия и угрозы, показывают, что он в самое ближайшее время готов на новые военные авантюры, и в ходе этих военных авантюр он окончательно сломает себе шею. Андрей Андреевич, вот у нас в студии сейчас тоже политичный эксперт Валерий Клочок. Давайте его еще послушаем и пообщаемся вместе. А вот как вы считаете, что это? Что это за явление? І от дійсно ли так ли выглядит подготовка к войне, к очередной? Ну, чи це підготовка, чи ні, але чітка заява про наміри. І тут абсолютно ми вже почули чутку артикуляцію із уст того, хто спровокував, хто, власне, розпочав військову агресію проти України, чим він мотивувався і його наміри надалі. Як на мене, це є визначальний факт. Тому що якщо хтось намалював собі ілюзію про те, що, можливо, там під тиском якихось міжнародних санкцій, що щось може відбутися, я зараз маю на увазі не вас, звичайно, а взагалі от владу країни попередньої і нинішньої, то це якраз відповідь на те, що ніякі санкції, ніякі дії, навіть воєнні, на превеликий жаль, не змусять Путіна повернути територію добровільно. От просто-напросто, щоб ми це розуміли. Тому саме тут ми мусимо перезавантажити зараз ситуацію, переосмислити і напрацювати дійсно, ви правильно зважали на те, який має бути світовий порядок, як має світ відреагувати на те, що от в голові в лідера Російської Федерації
по відношенню, ну це ж лише приклад, Україна, да, Казахстан ми говоримо, а це Ну може да. бути по відношенню реально до всього світу. А какие это могут еще быть страны? Какие страны попадают под угрозу? К примеру, страны Балтии, Андрей Андреевич. Агрессия в страны Балтии планировалась им с самого начала. Я очень много писал об этом. И он планировал осуществить агрессию с помощью ядерного шантажа. Более того, специальный его план был вовлечь в военное столкновение НАТО. НАТО обладает огромным конвенциональным преимуществом над Россией. И достичь успеха он мог только подняв ставки, угрожая ядерным шантажом. И некоторое время это работало. Но за последние 2 года по инициативе министра бывшего обороны Джима Мэттиса была разработана новая военная доктрина Соединенных Штатов, включающая ответ вот на эту угрозу использования тактического ядерного оружия во время агрессии в Балтии. Не только доктрина, не только бумаги, а был создан новый вид ядерного оружия. Американские ракетоносцы, подводные лодки Агая были оснащены ракетами с боеголовками малой мощности, 5-10 килотонн. Те, которые, то есть способными отвечать на угрозу, на шантаж или на прямое применение России тактического ядерного оружия в Мгм. Прибалтии. Похоже, что это предупреждение, воплощенное в металле, оно произвело, не похоже, а я знаю это из источников в Москве, на путинское окружение, на самого Путина. Поэтому от агрессии в Балтии, от прямой агрессии против стран НАТО, они решили сейчас воздержаться. Но вот провал этого плана переиграть, взять реванш за поражение в Третьей мировой войне привел Путина в такое бешенство, что он компенсирует эту неудачу сейчас явно. Вот так я просто с психологической точки зрения читаю тот сюжет, который мы с вами посмотрели. Он компенсирует это удвоенной ненавистью и желанием отыграться как-то на постсоветском пространстве, на тех странах, которые не являются членами НАТО, и за которые Соединенные Штаты и НАТО не будут вступаться непосредственно военным способом. Мгм. Но не учитывает тот консенсус, который сейчас сложился в Соединенных Штатах, двухпартийный в военно-политическом истеблишменте, консенсус поддержки Украины, и ответ на такую реакцию будет не военным, но очень жестким. И он даже был сформулирован в разговоре секретаря Совета Безопасности Брайана с Патрушевым. Мгм. Это нефтяное эмбарго, отключение от системы SWIFT, арест активов российской верхушки в Америке, а это около $1 триллиона. И, наконец, объявление Российской Федерации государством, пособником Терроризм. терроризма. Мгм. Ну вот смотрите, это же на самом деле не первая угроза и не первый шантаж, который звучит из уст и Путина, да, и политиков российских. И вот вы помните, в Совете Безопасности ООН, когда говорили о Донбассе, о Минских соглашениях, там же открыто представитель российской делегации сказал, что пока санкции вы не снимете, огонь на востоке Украины не прекратится. Ну, це И таке. они, то есть, они открыто же шантажируют, открыто угрожают. Международное сообщество, вот ваше мнение, оно будет вот как-то радикально уже реагировать, как выше отметил Андрей Андреевич, или же все-таки они... Ви знаєте, Ну, кстати, я прекрасно помню, это заседание Совета Безопасности было в феврале, оно было триумфом Да, для да, да. украинской, для украинской дипломатии. Блестяще вел себя представитель Украины в ООН. Все обвиняли именно Россию в нарушении Минских соглашений, в нарушении основного базового положения прекращения огня и вывод иностранных войск и вооружений. Понимаете, в чем дело? Я уже сказал, что Запад консолидирован и готов к очень серьезной поддержке, но не может быть более проукраинским, чем проукраинское руководство, которое во многом уступает путинской демагогии. Ну и как могло быть иначе, если я говорю еще раз
скажу, что такое влиятельное лицо, как Ермак, руководитель офиса президента и ближайший человек к президенту, является агентом российских спецслужб. Всем известна даже его оперативная кличка Козырь. И вот Совет Безопасности показал, как нужно интерпретировать Минские соглашения. А под руководством Ермака это превратилось нормандский процесс в бесконечное какое-то выговор Украине как нерадивому ученику, который не выполняет какие-то требования, которые прописывает норма. Мгм. Тем более вот в этой обстановке. Вот после этих безумных заявлений Путина, почему нет никакой реакции украинского руководства на них? Валерий, а Почему? действительно, как вы считаете? Це питання не до мене. Чому? Це просто вказує на те, що ще хтось намагається там малює собі ілюзії, що якось це все розсосеться. Не розсосеться, друзі. Ну от реально, саме по собі це не вирішиться. Але стосовно саме того питання, з якого ми Да. почали, дуже важливо, що там хтось, да, представників Росії артикулював позиції ще там у 16-17 році в ООН, що, мовляв, ми можемо там попливати на бойовиків. Але, як на мене, ключовою заявою саме є ця від Путіна. Тому що він, як глава держави, як той, хто формує політику Росії міжнародну, в тому числі по відношенню безпосередньо до України, він чітко проартикулював свої подальші плани. Оце є ключовою точкою відліку. Можливо, не так швидко написали відповідну заяву, там буквально 2 дні очікують від появи самої заяви Путіна, і Офіс президента скоро її опублікує. Я не знаю, мені важко говорити. Звісно, що реакція мала бути миттєвою. Тут однозначно, це дуже важливо. Але знову ж таки, в мене є таке враження, що ще команда Зеленського сподівається, хоча я не знаю на що в Мінські угоди щось нам дадуть. Не дадуть. Якщо за 5 чи 6 років... Вони себе вичерпали. Вони були важливі в 2015 році, коли припинили активну фазу, все. Далі їхня цінність просто втрачена. Вже тоді треба було рухатися далі. Намагання були, але вони там розбилися в Радбезі, просто вони розбилися і все. Тому я не випадково кажу, нам треба повернутися до першого джерела, з яке, можливо, нам посприяє вирішенню проблеми. А оця заява, вона навіть і мала б змусити Путіна, навіть у Організацію Об'єднаних Націй, невідкладно зібратися. Тому що, давайте ми нагадаємо, чому відбувся розподіл так званої, після Другої світової війни Європи, так званий розподіл, нібито. Чому? За згодою сторін, які виграли в війні. Правильно? Це ж не один Сталін сів, поділив карту. Як це все відбувалося? Тому, друзі, давайте ми сьогодні такі заяви, тобто ми переглянемо домовленості, які були зроблені раніше, тому що вони комусь одному не подобаються. І навіть не тому, хто підписував, якомусь там наступнику, держава навіть змінилася. Це трошки парадоксальні речі, як на мене. И вот еще последнее, что я вас хотела спросить, Андрей Андреевич, вы знаете, что вот среди вот этих поправок в Конституцию Российской Федерации, они, значит, хотят сделать сейчас неконституционными любые законопроекты, связанные с возвращением Крыма Украины. То есть ни политики, ни дипломаты, вообще никто не сможет говорить, и это будет считаться неконституционным, незаконным, о том, что Крым — это Украина, и вообще какие-либо разговоры о возвращении в состав Украины Крыма будут неконституционными теперь, если эти поправки будут приняты там. А как вы считаете, а как тогда говорить про Крым? Каким образом влиять на Путина по теме Крыма? Понимаете, пока Путин у власти, любые такие заявления, конечно, люди будут произносить. Вот мне из-за этого и пришлось покинуть страну, потому что против меня было возбуждено 2 уголовных дела как раз за мои высказывания. Но в первый же день после падения Путина эта так называемая Конституция с 160 путинскими поправками будет выброшена в корзину вместе со всем его наследием. Так что никакими вот этими, сколько бы он там новых статей не проштамповал, уйти от ответственности за свои военные преступления, наиболее крупным из которых является аннексия Крыма, ему не удастся. Но он продолжает совершать эти преступления. Вот правильно коллега сказал, вот это его заявление, которое мы тоже понимаем, само по себе военное преступление. Необходимо немедленно украинского руководства обратиться в Совет Безопасности. И, кстати, если Путина собираются уже объявлять пособником терроризма,
в американском Конгрессе, чтобы 2 раза не вставать, Мгм. можно его объявить и военным преступником. Ну вот когда мы говорим о возобновлении территориальной целостности Украины, возвращении ее территории в состав Украины, освобождения, да, от России, и все это может произойти там с падением путинского режима. Вот многие так говорят, и говорят, что, возможно, это даже будет в ближайшее время или в какую-то долгую перспективу. Но вот что я хотела спросить. Вот у Александра Герцена есть хорошая фраза. Он сказал, что русское правительство это как обратное провидение, устраивает к лучшему не будущее, а прошлое. Что будет после путинского режима? Но на этот вопрос ответил спикер Российской Думы Володин. Ответил, после Путина будет Путин. Ну, это у них такой своеобразный юмор. После падения путинского режима будет громадная дискуссия в российском обществе по всем вопросам. Ну, никуда не денутся с уходом Путина и имперцы, которые присутствуют и в российской верхушке, и в российском обществе тоже. Но я уверен, что большинство российского общества при свободных демократическом обсуждении выскажутся за отказ от захвата чужих территорий и за восстановление территориальной целостности Украины. Спасибо вам большое. Андрей Пиантковский, российский публицист из США, был с нами на прямой связи. Дуже дякую вам. Мы с вами сегодня уже затрагивали несколько раз тему минских договоренностей. Давайте продолжим эту тему. Пресс-секретарь президента Российской Федерации Дмитрий Песков считает потенциально опасной ситуацию с урегулированием конфликта на Донбассе и обеспокоен высказываниями из Киева о необходимости корректировки Минских соглашений. Давайте его послушаем. Якщо говорити про мінський комплекс заходів, то ситуація потенційно дуже небезпечна. Не можуть не викликати занепокоєння слова, що звучать все частіше і частіше про необов'язковість або неможливість виконання мінських домовленостей. І, звичайно, якщо це буде звучати частіше, і якщо це буде набувати форми абсолютно офіційних заяв, то, звичайно, це буде заводити ситуацію у глухий кут, бо іншого фундаменту для роботи на українському напрямку просто не існує. Ну, в принципе, разве мы сейчас не в патовой ситуации с Минскими соглашениями? Ну, звичайно, патові. Є тут продовження Піантковського стосовно того, що буде після Путіна. Справа в тому, що я для себе визначаю доволі потужну агітаційну машину, яка працює сьогодні в Росії. І працює вона не вчора, там позавчора, вона працює вже дуже багато років, десятки років. І там, от ви заслушно зауважували про те, хто виростає в Ордло, да, от хто виріс в Росії. Тому сказати, що там отак із смертю Путіна чи зміною влади щось зміниться, ні. Реально, дійсно, після Путіна буде Путін, а от дискусія, про яку Піантковський говорить, вона там може затягнутися на дуже багато років. Дуже багато. Навіть не рік і не два. Можливо, пройде не одна зміна влади, яка визнає те, що територія Криму, наприклад, була захвачена, треба її повернути. І ще невідомо, як сам Крим потім відреагує. Там теж підростає покоління проросійське. Є. Ну, там есть коренной народ, который сохраняет Я розумію, але є й переселенці, яких туди завезли. Це дуже складне питання, яке, чим далі, тим складніше воно стає для нас у вирішенні, і для всього світу. Тому реакція дійсно мала бути миттєвою. Поки, можливо, думають, лідери світу думають, як відреагувати на слова Путіна. Гіпотетично, допустимо, завтра така заява з'явиться, це буде добре. Але стосовно мінських угод... Да, что с ним? Мы можем оттуда выйти, нет? Ми можемо вийти, але куди ми входимо? У цій частині я завжди наводжу приклад однієї з дуже цікавої історії, яка була в українському політикуму, коли проводилися переговори дуже серйозні із створення коаліції нашої України народної самооборони і Юлії Тимошенко тоді. Можливо, хто пам'ятає, це 2006 рік був. І вони проходили дуже складно. І після того вже виникли якісь ситуації в Верховній Раді, безпосередньо фракція «Наша Україна народна самооборона» дуже важко там працювала. І от вирішили вийти з коаліції. Коаліція входить. І один з депутатів каже, ви вийдете, а як ви заходити будете? З парламенту ви вийдете, як ви заходити будете? Тому в мене от питання, який альтернативний шлях? От ми припиняємо, Мінські угоди, наприклад. Ми сказали, ми виходимо з них, тому що вони в нікуди. Який альтернативний шлях?
він однозначно має бути. Сьогодні президент заявив, ну, образно сьогодні, днями, що є кілька планів альтернативних, відмінних від Мінських угод, які будуть сприяти припиненню війни при поверненні території Криму. Але про ці плани він не сказав ні слова, жодного. Ми не знаємо, що це за плани. Ну, мені видається, що їх, мабуть, немає прописаних детально, тому що, щоб їх мати, це має бути задіяна міжнародна спільнота. Ми самі не зможемо це питання вирішити, тому що це питання дійсно світового порядку. Це не просто відносини України і Росії, не просто війна України і Росії, щоб ми розуміли. Тут дійсно без світових не те, що партнерів, а учасників цього процесу ми не обійдемося. Але оскільки нормандський формат себе вичерпав, то дійсно він давно себе вичерпав. Він реально давно себе вичерпав. Ну, а может, але все-таки сохранять, нужно оставаться в Минских соглашениях, чтобы просто западный мир видел, да, что они не выполняются, что не выполняет их российская сторона, и тем самым санкции ужесточались или хотя бы сохранялись те, которые... Я перепрошую, бо не даю вам закінчити питання. В інтересах чиїх ми там маємо залишитися? Там інтересу українського мало. Його майже немає. Його практично немає в моєму розумінні. А от інтересу російського багато. Наш интерес – это санкции, нет? Але Мінські угоди нам допомагають санкції стримувати? Тому що це Ну документ... вот недавно санкции по тому, Донбассу продлили. тому що це документ в ООН. І все, розумієте? Тобто, ну, я розумію позицію Піскова. Він артикулює її, тому що це позиція фактично і Путіна. Для них все чітко, класно прописано в Мінських угодах. От ідеальний формат. Для досягнення цієї мети потім підуть далі, однозначно. На цьому ж ніхто не зупиниться, ну, для розуміння ситуації. А виконання Мінських угод – це означає відділення ще шматка території України. По лінії розмежування, як мінімум, по лінії розмежування, а то, можливо, і більше. Тому і є заява, що у випадку перегляду Мінських угод, дійсно, це ж лише сторона Україна говорить. Якби це сказала не лише Україна, а, наприклад, і учасники нормандського формату інші, Меркель, Макрон, да, це зовсім по-іншому читалося. Якби про це сказала Організація Об'єднаних Націй, що, вибачте, але російська сторона не виконує, і ми вважаємо, що цей формат далі реалізований не може не бути, тому ми перебираємо на себе дискусію в Радбез ООН. Ну, тут же есть такие игроки, как Франция и Германия, которые пытаются, да, сохранить вот эти Минские соглашения каким-то образом. Вони ж не артикулюють нічого, правда? Но они что, они устали уже, что? Ні, чому устали? Їх класно влаштовує цей формат. Яка усталость? Немає в тому. Ну, разве они не должны уже понять и принять, что есть вот такая Минская Кому дилемма, должны? что... Кому? Ну, Та как? нікому вони нічого не должны. В них все нормально, економіка працює, вони нормально розвиваються, в них прекрасні стосунки з Російською Федерацією. Їх абсолютно влаштовує нормандський формат. Все, Україна тихо сидить. Ну, це ж зрозуміло, як Божий день. Я не знаю навіть, якщо це хтось ще не розуміє, зараз ми пояснюємо, можливо, глядачам зайвий раз. Мені здається, що це зайвий раз кожного разу говорю. Але після от розмов і того, що відбувається, дійсно, я розумію, треба ще раз говорити. Для нормандського формату Франції і Німеччини це просто класні майданчики світові, де вони можуть щось заявити, щось сказати. Але з самого початку вони не були покликані припинити війну, повернути території. Ні. Припинити гарячу фазу, да. Далі все добре. Кожен вирішує свої проблеми в нормандському форматі. Все. Состоится встреча очередная в нормандском формате? Звичайно, що відбудеться. Звичайно, що відбудеться. Я думаю, десь, можливо, там, ближче до осені. А Зеленский думает, как думаете, что сможет договориться с Путиным? Или Так его питання- окружение? На что они рассчитывают? Питання в тому, який результат буде цієї зустрічі. От тому що Ну, мы результат видели зустрічі- результат, как бы мы видели коммюнике, да, после первой встречи вот в декабре в нормандском формате, и как бы ничего не Та вже, выполняется, и всех на мабуть, всі всех ничего забули, не що таке поменяли. комюніке були. Я перепрошую, що вас знову перебиваю, тому що яка цінність цього комюніке? Ну, що це за документ? Ну, прописали, що за підсумками нормандської зустрічі ми щось там прописали. За підсумками нормандської зустрічі мав з'явитися ще за часів Порошенка документ, який називався «Дорожня карта з виконання кожного пункту в конкретному часі». Хоча там із самого початку було прописано, що ще в 2015 році, до кінця 2015 року, Мінські угоди мали бути виконані повністю. Ну, повністю виконані, вони мали бути вичерпані. Але, звичайно, що виконати їх неможливо. Українська сторона намагалася цього зробити. Тому наступна нормандська зустріч буде заради зустрічі. От зустрілися, поговорили, буде черговий доклад, дивіться, що ось ми тут поговорили, ми щось там домовляємося до чогось, але знову питання не зрушиться з мертвої точки. Чому? Тому що ми вже мали прецедент виконання Мінських угод до краю. Мали. І показали, що вони не виконуються. Це 2015 рік, 31 серпня.
Спасибо вам большое. дуже дякую. Валерій Клочок, політичний експерт, був гостем нашей студии. Дуже дякую вам. Я вынуждена с вами сейчас попрощаться, но ненадолго, минут на 10. Смотрите буквально через 30 секунд информационную программу «Заман». После в этой студии будет член Меджлиса крымско-татарского народа Гаяна Юксель. Подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Кошки.